Зберегти пам'ять про кожного з місцевих героїв хочуть в Державному архіві Тернопільської області. В установі розповідають, мають документи про тих, хто віддав своє життя за незалежну Україну. Тут є папери ще міжвоєнного та радянського періодів. Втім, не всі наші втрати у цій боротьбі залишилися в минулому. Останні 2 роки Тернопільщина знову отримує сумні звістки. Ми до сих пір шокуються, що тут у 2014-2015 роках Тернопілля понесла такі великі втрати, і ми маємо своїх героїв, героїв Небесної Сотні, героїв антитерористичної операції, ті, що загинули на сході України. І зрозуміло, що ми маємо зберігти документальну пам'ять про кожного з них. І, відповідно, формуємо документальну збірку. Ця збірка, розповідають в архіві, повинна стати джерелом для вивчення сучасної історії нашого краю. Установа вже отримала деякі документи та світлини від рідних героїв АТО Віталія Куриловича та Андрія Юркевича, який, до слова, є автором книги спогадів про події Майдану, а також від навчальних закладів. Розраховують і на допомогу усіх небайдужих. Звертаємося з проханням передавати нам документи. Документи біографічного характеру, листи, можливо, скріншоти з смс-листування, можливо, світлини, можливо, вірші, можливо, малюночки. Передати документи на державне зберігання можна за адресою: вулиця Грушевського, 8, це будівля облдержадміністрації, праве крило, 4-й поверх, кабінет 455, контактний телефон 0352 52 25 63.